Прошу уваги всіх українських патріотів. На протязі 17 2017-2019 років відредагував. Було 17-18. Вже не 2, а 3 роки він робиться. На сторінках Фейсбуку дещо вже втілюється в життя. Дуже активізував свою діяльність, направлену на територію України громадянин США з узбецько-українським корінням. Скотина така. Рустам Ташбаєв, який з його слів має намір змінити в Україні злочинну олігархічну владу на проукраїнську народну владу на зразок європейської та американської демократичних влад. Особисто я не маю нічого проти таких перетворень, бо дійсно теперішня злочинна українська влада, між іншим, як і всі попередні українські влади, ведуть Україну та українську націю в безодню. Але є одне але. Скажіть мені, будь ласка, не маніпулюючи, звертаюсь лише і виключно до українських адекватних патріотів. Тобто, якщо ви мене не розумієте, ви неадекватні нафіг. Якби нам таку ідею зараз запропонував нинішній президент Порошенко, то як би ми віднеслися до таких заяв? Вірно, ми би не повірили ні одному його слову. Тобто, якщо ідеї державного перетворення дуже навіть слушні, а їх пропонує особа, що не заслуговує на довіру, то такі ідеї ніколи не будуть втілені в життя. Точнісінько така ж історія з Рустамом Ташбаєвим. Ташбаєв і Порошенко – це як ліва та права рука, однакові. Ідея вірна, але особистість Ар Ташбаєва дуже неоднозначна. І я візьму на себе сміливість заявити, що ця особистість небезпідставно підозріла. Ташбаєв справжній міжнародний політичний маніяк, тобто людина з психічним розладом свого здоров'я. Які я маю для цього відповідального твердження докази? Подивіться всі його етери, прочитайте його пости в Фейсбуці. І ви однозначно, якщо будете справедливі та незаангажовані. Тобто, якщо ви не розділяєте мої думки, ви несправедливі і ви заангажовані. Прийдете до висновку, що Ташбаєв прагне не стільки волі та розвитку України, скільки свого возвеличення до рангу генералісимуса. А впадли, попалили нафіг. До рангу генералісимуса на кшталт Сталіна, щоб в його організації, а цю організацію з цього видно, він вважає своєю приватністю, знаходилися одні бездумні роботи. Тобто зомбі. Зомбі, зомбі. Які будуть беззаперечно виконувати його накази. Які б вони не були. Якщо Ташбаєв скаже відрізати пісюна, всі взяти відрізати пісюна, а потім свого. А коли хтось попробує розкрити свого рота, щоб висловити свою особисту думку, то такому сміливцю одразу буде або закрити рот навіки. Навіки. Або він буде вилучений із Ташбаєвської організації. Таємної організації. Генералісимуса Ташбаєва. Провернути свою аферу Ташбаєв небезпідставно вирішив на теренах України. Бо тільки тут український народ такий довірливий.
Довірливий український народ, ага, ну-ну. Такий зморений багаторічним гнобленням Московії України, такий волелюбний та терпеливий народ. Тобто Ташбай може знущатися над цим народом, і цей народ нічого Ташбаєву не зробить, бо він вольнолюбний. І зовсім не дарма в одному з своїх коментарів у Фейсбуці Ташбаєв висловився і поклявся собі забути про цю Богом прокляту країну і цих жорстоких, бездушних, брехливих людей. Він це сказав про Україну. Він багато ще що казав про Україну. Там, якщо поназбирати, можна що завгодно розказати. І щоб мене не звинувачили в вирванні слів з контексту, то за цими словами Ташбаєв далі сказав, що й зробив на наступні 18 років свого життя. Порушив дану клятву після абсолютно випадкового прогляду на Ютубі відео розстрілів нещасних молодих людей на Майдані. Дякую за комплімент. Дуже важливо в цій ташбаївській афері є те, що всі свої хворобливі задуми він прагне здійснити не особистими, а чужими руками. Бо якщо раптом роботи із таємної екзек'юти, роботи із таємної екзек'юти, так, де мене роботи, так, батарейки сіли, ладно, батарейки зарядяться, почнуть знищувати людей за рішенням так званого Українського народного трибуналу, то Рустам завжди може вмити руки, зіславшись на те, що він до рішення Народного трибуналу не має ніякого відношення, і ще він це рішення не виконував. І це в тому випадку, коли його взагалі знайдуть. Це падла голова, то ховається постійно, його не знайти. Генералісімус. А найголовніше в цій фантастичній афері буде те, коли в один момент виявиться, що такої людини, як Рустам Ташбаєв, не існує, що така людина фактично була, але невідомо куди, по-російськи написав, невідомо куди, раптом зникла, розчинилася в повітрі і шукає тоді вітра в полі. Це як Коров'яв з Воландом, Мастер і Маргарита, Безсмертного Булгакова. От такий теж Ташбаєв, він диявол, він може розчинитися в повітрі. А тепер великими літерами. Хоче звернути увагу адекватних українців, бо тільки адекватні українці повинні прислухатися до такого змісту. На ще один момент. Припустимо теоретично, наголошую теоретично, що вся ця возня знову російською мовою і Ташбаївським рухом ФСБ. Бо тут великої різниці між ними немає з метою виявлення на території України та за її межами справжніх українських патріотів для повного їх фізичного знищення. А зі сторони офіційної української влади ці патріоти можуть бути признані як державні терористи. Чи покарання їх у в'язницях, тобто для офіційної влади Ташбаївський рух – це супероперація по виявленню українських патріотів, які в офіційній владі як більмо на оці. Скажіть мені, будь ласка, теоретично можливий такий розклад? Так, можливий. А раз можливий, чи варто нам бути такими безмозглими, щоб свою шию самим пхати в петлю? Подумаємо про ці негативні для нас наслідки. Гуртом! Як би там не було, я пророчу Ташбаївській організації повний крах в недалекому майбутньому. Максимум 1-3 роки. 3 роки, непогано. Якщо зараз, 8 січня 2019 року, то до 8 січня 2002 року від цієї організації ЗЧОПА та УНА в Україні не залишиться і сліду. Дуже прикро буде тільки те, що рядові українці, які клюнуть на гачок Ташбаєва зі сторони офіційної української злочинної влади, будуть об'єктом для кримінальних переслідувань. А Ташбаєв там, в далекій Америці, чи вже в іншій зарубіжній країні, буде над нами, дурнями, насміхатися. І зауважить, це вам говорить не якийсь прохобот, не кремлівський агент, а справжній український патріот, який життя свого не пожалів би для блага України та української нації.
Розкрили. Генералісимуса розкрили. Ну що робити? От що поробиш? Це ж треба так мене було розкрити. Я в шоці. Як він чітко все це розклав? Я всіх активістів, яких до цього ніхто не знав, звісно, і ніхто їх фейсбучні сторінки не читав, і що вони пишуть про Порошенка, я їх всіх виявив. При цьому, чорт, він посягнув на моє бажання стати генералісімусом. Він не розуміє, що я їм вже став. Нема цього. Я вже став генералісімусом. Він цього не розуміє. Ну що сказати? Що сказати? Олексій Старовєров. Це ж треба було відкрити аккаунт. І на цьому аккаунті писати один і той же пост. Бо те, що він запостив, було одним з перших і було написано з 2017 по 2018 рік. Та ж баю, на сторінках Фейсбуку втілює в життя, активізував свою діяльність. От. Да. На що треба звернути увагу? Коли ви почитаєте цей текст так званого Сергій Шаповал. О, то він і українською, він не здогадався українською написати. Він англійськими буквами зробив собі Сергій Шаповал. Пошукайте, там так, якась гора Джомолунгма. От. І що цікаво, коли ви зайдете на сторінку цього Сергія Шаповала, так званого, ось я вам показую, як виглядає, бачите? О, треба було перекинути зараз. Так, а як воно перекидається? Зараз, так. Якось так. Так, і отак. О! Так буде правильно. От. Бачите? От зверніть увагу. Чим придурки займаються. Ось, його сторінка. І якщо її полистати, то ви побачите. Проти Юлі постить, проти Свободи постить, проти Шишкіна. Іноді згадує, да, якийсь героїв. І якщо ось це мені присвячено, бачите, 5 кілометрів тексту, який вам тільки що зачитав. І якщо про... Якщо ви будете скролити, ви побачите, що він одні і ті ж, кожного дня постить одні і ті ж, перепощує сам себе. Ніхто не читає, ніхто не поширює. І таким чином він намагається. От, якщо казати про ботів, то це от типова ботна така тема. Типова ботна. Да, от я от генералісімус. Почитаєшся, після Америки це все, як зануришся, знаєте, тижні-два я не звертав ні на що увагу, от зараз так трошки занурився, ну це, ну слухайте, ну. Мені сподобалось, що він розчиниться в повітрі, знаєте, це от я якраз Мастера і Маргариту перечитував в черговий раз, і як вони там розтворялися в повітрі, і, коротше, це... оголосили, що це були гіпнотизьори, да? Банда гіпнотизьорів. Ташбаєв теж бандит, цей гіпнотизіст, аферіст. Одне не розумію, в чому афера? Гроші де? Де гроші? От я не можу зрозуміти, де гроші? Да? От будь-яка афера, треба дивитися, на куди йдуть гроші. Да? От де гроші? Грошей нема. Ташбаєву треба в понеділок сідати за кермо та працювати, бо інакше Ташбаєв не впорається, щоб їсти на стол навіть покласти, а тут починають розказувати. От такі от у нас, хлопці і дівчата, цікаві моменти. Но мені цікаво, чому ця людина поститься щодня? Щодня постить? І потім вимушена була навіть робити поправку, бо постила в 18-му році і продовжує постити в 19-му. Прийшлося редагувати, 19-й додавати і писати, що Ташбаєв цим займається з 17-го по 19-й рік.
А я зробив етер, він там запустив це як комент. І там 18, ще не виправлено. Тобто це він ще з минулого року. Кожного дня це репостить на своїй сторінці і сам себе шарить, що саме цікаво. Тобто, якщо подивитися, одне поширення, і це поширення від нього ж самого. Він, звісно, не забув надіслати мені запрошення на дружбу. Я оцього не можу зрозуміти. Я оцього цинізму, ну, чесно, зрозуміти. Тобто, ти мені протягуєш руку і хочеш, щоб я її потиснув. І одночасно ти бруд, да, лієш на мене там за моєю спиною чи що. І ти думаєш, що якщо ти будеш моїм другом, то ти краще будеш там бачити, чим я займаюся, і все таке. Ладно, заблокуємо це нещастя. Ага. Заголосново він. Заголосново. Ну, зрозуміло. Тому всіх треба топити інших. От, Аташбаєва, афериста, генералісімуса. Ну, хлопці. Генералісімус, ви ж розумієте, мої наполеоновські ці амбіції, якби, ну хто їх в мене забере, да? Я тут сам собі гуляюсь, Наполеончика, генералісімуса, накази віддаю сам собі. Ну, жінка не слухається, то сам їх виконує. Ну, скажіть, ну не дебіл оця людина, не дебіл. Саме по цьому тексту можна вивчати, прекрасно вивчати псевдологіку, да, наприклад. От. Де він тут в мене вже подівся? Прекрасно можна вивчати псевдологіку. Давайте швиденько так пройдемося і подивимося. Ну, по-перше, перша маніпулятивна дія – це так зване звернення до всіх справжніх патріотів. Тобто, якщо ти справжній патріот, то ти повинен задуматися, замислитися. От. І так, Юра Заболотній вийшов в етер, зараз я буду закінчувати. От. І потім він також постійно гуртом прикривається. Він не каже там, ну там іноді каже я, ну так він, ми всі повинні подумати, ну це ж якась неадекватна особистість, як йому можна вірити? Він пропонує класні речі. Ташбаю пропонує класні речі. Ну ми ж не можемо втілювати в життя ці класні речі. Пропозиція пролунала проти такої дивної, неадекватної там міжнародної політичної маніяка. Пропозиція зробити щось конструктивне і гарне пролунала від міжнародного політичного маніяка. Ну то не можна їх втілювати в життя. Давайте далі сидіти в багні. А взагалі він це зробив, щоб всіх виявити, і він нам пропонує піднятися на боротьбу. Якщо ми піднімемося на боротьбу, то нас всіх заарештують, нам там пальчика притиснуть, нам там боляче буде. Ви що? Ви що? Цього не можна допустити. Тому давайте сидіти далі на сраці і дивитися на те, як над нами знущаються, да? І крадуть майбутнє у наших дітей. От такий розважальний трошки получився, да, цікава, цікава людина. От людина каже, що в когось психічний розлад. Скажіть мені, будь ласка, постити один і той же пост. Я вам показав сторінку, можете піти просто подивитись заради цікавості. Постити один і той же пост. Ну не один, чотири пости. І з них робити ротацію, перепощувати їх кожного дня. Кожного дня на протязі, ну, мінімум 2 місяців. Скажіть, це не психічний розлад? Я думаю, що це психічний розлад. Бо навіть якби гроші робити таким чином, тобто, ну, давайте придумаємо, що там хтось йому сплачує за це якесь винагороду. Яка ця винагорода? Скільки за це можна заплатити? Скільки? 300 гривень? Скільки? 3 тисячі гривень? Що це таке? Що, це що, гроші? Чи так можна прожити? Чи... Я взагалі не розумію, чи можна жити в якомусь заможньому стані? На цьому, я не думаю, я дуже в цьому сумніваюся. Тобто, якщо розмовляти про психічний розлад, то звертайте увагу на ідіотів, і це дуже просто зробити. Перше, ідіот завжди переводить якісь цілі, мету, алгоритми, да? Тобто, якісь обговорення алгоритму дій, які повинні привести до якогось результату, він це все переводить на персоналі. І з цим ми сильно боремося в руху. В руху, в організації. Бо коли ви починаєте одне одного обговорювати, ви перетворюєтесь в цих ідіотів. Хто це не розуміє? Ви перетворюєтесь в ідіотів, які використовують
час, який у вас обмежений, у кожного з вас є біологічний годинник, коли він задзвонить, наступить ваш останній рух серця, і все, і серце зупиниться, і ви підете в історію. Що ви після себе залишите? Що ви розборки чинили за своє життя? Розумієте, цей годинник обмежений, він рахує, він працює. Не треба використовувати цей час на маячню. Ідіот з ідеї одразу переводить на особистість. Це перша ознака ідіота. Особливо цього пострадянського ідіота. Пострадянський ідіот, КДБшний ідіот, НКВСний ідіот, засланець, корисний ідіот, там, ну як завгодно, там, міський сумасшедший, як завгодно можна їх називати. Перша ознака в коментах, в чому завгодно. Тільки ви бачите, він з обговорення критики, саме критики алгоритму, коли замість того, щоб сказати, так, це працювати не буде, тому що це призведе до того. І в цьому ми там зупинимося, або заплутаємося, або ще щось. Оце людина, яка щось дбає ще про, ну, про якусь користь. Людина ж каже, оце воно на вигляд дуже корисно, але ми не можемо це використовувати, бо Ташбаєв хоче стати генералісимусом. Це ідіот. Це перша ознака ідіота. Ідіоти, вони не можуть, вони не здатні розмовляти про ідеї. Вони не здатні розмовляти про тактику, стратегію. В них не вистачає для цього знань. Вони лінувалися, вони не вчилися, як треба. Вони ці дипломи, якщо в них вони є, отримували там на халяву. Розумієте, що таке на халяву? Да, десь прогнувся, десь здав, десь там з когось списав, да, сплагіатнічав, щось там з інтернету натягав, захистив. Оце такий в них диплом, розумієте? І вони не здатні, їх мозок не розвинутий для того, щоб обговорювати ідею і від цієї ідеї якби не відходити в сторону. Їх одразу мозок іде на атаку персональну. Ad hominem, да? Ми вивчали це, будемо робити університет. Вони одразу починають атакувати персону замість того, щоб абсолютно логічно, да, розумовими своїми здібностями, наприклад, загнати опонента в тупик, як це робив Сократ, да, який прикидувався більш простим, ніж він є, да, і починав своєму опоненту задавати, ставити питання, які доводили опонента, який розправляв крила, він знав, що перед ним Сократ, і Сократ показує свою якби некомпетентність, і тепер він може продемонструвати блискавичність своєї думки, свій широкий кругозор і все інше. І Сократ своїми питаннями доводив свого опонента до того, що той доходив до такого моменту, коли він розумів повну маячню того, що він Сократу викладає, наприклад. Розумієте? Ну, так робить опонент, у якого є інтелект, в якого є достатній розумовий розвиток. Люди з обмеженим розумовим розвитком – це люди, діти комунальних квартир. Все, що вони можуть, це вони на загальній кухні можуть одне одного лаяти і писати одне на одного кляузу, намагаючись вирішити квартирний вопрос, так званий, да? Що їм віддадуть цю кімнату чи щось таке. Це є ці люди. Вони живуть, на жаль, серед нас по сьогодні, і вони вдавляться за копійку, і вони затопчуть ближнього свого в бруд за будь-що, а коли в них немає ніякої там мети конкретної, то вони знаходять самі собі своїх, якби штучно роблять опонентів, створюють якусь мелодраму, створюють якесь протистояння на дуже, в дуже простих ситуаціях. Вони одразу перші побіжуть і всіх поділять на два табори і піднімають прапори і починають боротися з іншим табором. Це люди є розкольники, саме справжні, вони розколять будь-який рух, будь-яке починання здорове. Перше, повторюю, за собою помічайте і на інших звертайте увагу, тільки починає людина переходити на особистість. Тільки вона переходить на особистість, все, перед вами ідіот, перед вами розумово обмежена людина. Тут же треба дивитися на наступне. Чи ця людина є щирою наївністю, чи ця людина є
вже невилікуваною хворобою. Якщо ця людина є невилікуваною хворобою, таких багато є. Знаєте, кажуть, скандальна жінка, да, або скандальний чоловік. Він постійно молотить, щось крутить, навколо нього постійно якісь інтриги, да, і постійно чутки, розборки. Оце це вже, як правило, хронічний випадок, на який не варто витрачати час. Не варто. Цю людину треба обмежувати, якось відштовхувати. Такі люди, наприклад, з нашої організації, вони будуть виводитися. Іноді це станеться якби абсолютно природньо, іноді це треба буде, скажімо так, втручатися в цей процес. Але це чужородні тіла. Є щира наївність. Є люди, яких they don't know better, кажуть американці. Да, вони кращого не знають. Їм ніхто не показав, що можна жити інакше. Можна думати, діяти, спілкуватися з іншими, інтеракцію з іншими людьми робити зовсім по-іншому. Вони цього не знали, їм цього ніхто не демонстрував, не показував, вони самі до цього не дійшли. Цим людям треба допомогти. Їм потрібна допомога. Їм треба продемонструвати, як це можна зробити, і пояснити, тому що вони ж не повністю, ну, там, ідіоти, що нічого не розуміють, да? І можна пояснити, що коли ти людям посміхаєшся, коли ти людям даєш кредит довіри, коли ти до людей ставишся з пошаною, так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе, коли ти розумієш, що нести добро – це щось давати і не очікувати нічого взамін. Закінчити з цим ржавим відром. Закінчити, я тобі це, а ти мені обов'язково тепер повинен це. Ні. Добро – це дати і не чекати, не подяки, нічого там у відповідь, да, що тепер він вам зобов'язаний, щось ця людина. Ніхто вам нічого не зобов'язує. Це є справжнє добро. Коли ж ви робите начебто благородний вчинок, приходите комусь на допомогу і все, і потім вважаєте цю людину вашим моральним боржником, то це не є благородний вчинок. Це є інвестиція в своє власне его, яке ви роздумовуєте. Зрозуміло? От. Тобто перша ознака, повертаюся до теми, це коли людина переводить тему розмови на особистість. Фокусує увагу всіх присутніх під час там чату, під час розмови, коментів на особистість. Тільки він це переводить, це ознака розумової обмеженості. Далі, як я сказав, ми дивимося, чи це хронічний варіант і невилікуваний, і забудьте про нього, чи це людина просто щиро наївна, тоді можна спробувати, я думаю, обов'язково треба надати шанс людині зрозуміти, вивчити для себе щось нове і подивитися, чи це спрацює. Якщо це не спрацювало, то тоді, зрозуміло, переходить в розряд хронічних захворювань. І, ну, 7 мільярдів чи скільки людей на планеті, тому не треба казати, Боже, я його так довго знаю. Та він же ж такий класний патріот, я знаю. Ну, ось він не здатній, да, з людьми спілкуватися, він не здатній, щоб за щось взятись і не розвалити. Ну, він же така класна людина. Ні, класних людей 7 мільярдів людей на планеті. Шукаємо інших. В Україні ресурси величезні людські. Поза межами України, в Україні. Людей гарних, класних, розумних, здатних на щось, здатних вчитися, здатних бути частиною якогось нормального процесу дуже-дуже багато. Не зациклюйтесь на хронічних випадках. Ви просто будете витрачати свій час, своє життя на ніщо. Окей, значить, це перша ознака, це на особистість вони переводять. Друга ознака, вони починають маніпулювати вами, коли вони кажуть, що от якщо ти справжній патріот, то ти звернеш увагу на те, що я кажу. То, що я кажу, може бути маячня, але ти, якщо вважаєш себе справжнім, це маніпуляція, бо кожен хоче себе вважати справжнім патріотом. Або інші, які там слова ця людина використовувала, наприклад, якщо ви розумні, да? Що він ще використовував? Якщо ви адекватний українець, да? Ну, хто ж хоче себе визнати неадекватним українцем, правильно? То це, ну, така примітивна, абсолютно примітивна, видна неозброєним оком. Не треба закінчувати там, отримувати бакалавра психології, щоб це бачити, розумієте? Примітивна маніпулятивна техніка, коли він глядачів, читачів, тим, кому адресує свою адресу, він починає, автор такої інформації, починає розділяти на адекватних і неадекватних. Коли він починає їх розділяти з метою того, щоб людина, якщо вона хоче бути адекватним, то вона повинна прийняти його точку зору.
А хто він такий? А з чого він вирішив, що він адекватний? А яке, вибачте, довідка є з печаткою мокрою, да, круглою суду якогось небесного, що він є істиною в останньої станції? Розумієте? Ну, по-радянськи висловлюючись. Немає. Кожна своя суб'єктивна думка, своїй власній системі координат, яку людина і під впливом суспільства, системи освіти, там спілкування сама собі в голові вибудовує. Коли створюється організація єдиних людей, спаяних разом, моноліт, той моноліт, про котрий я кажу, яким процесом ми займаємося зараз, щоб ви це розуміли? Ми займаємося процесою калібрації нашої системи координат усіх в одній площині. Якщо ми нуль, точку нульового відліку. Ви в школу ходили, да? Академічне знання пострадянського навіть системи освіти, вони досить серйозні. Ви пам'ятаєте ці графи, да? Ось X, да? І ось Y, да? Чи як казалося, да? От, і діаграми якісь, да, малюються, да? Там та вверх рахується, та вправо рахується. Так от є точка нульова, нульова точка відліку. Що ми робимо? Ми цю нульову точку відліку серед однодумців намагаємося звести докупи. Звести в одне. Чому? Тому що моя нульова точка відліку, наприклад, лівіше цієї точки, іде брехня. Вона може бути маленькою, а може бути великою. Но я знаю, що для мене це вже негативне пішло крило. І для мене важливо не наскільки вона негативна. Мені важливо те, що це пішло за нуль. Зрозуміло? Це пішло за нуль. А є у деяких, де цей нуль поставлений на мінус 20. От брехня в мінус 20, там, балів якийсь, да? Якийсь системи ну, рахування, він не вважається брехнею. Він вважає, що це нормально, ну, це ну, допустимо. Да? Тобто ми кажемо про толерантність. У мене вона нульова, і в мене нуль. Якщо ти збрехав все, мінус 5 це було, мінус 0,5 це брехня. Або мінус 5 тисяч це брехня. Розумієте? А є люди, у яких там мінус 20 – це не брехня. Це нормально. А от мінус 5 тисяч – оце Порошенко, ти, сука, злодій, ти козьол, да? А от те, що я конфетки заніс вчителю, ну, вчителя ж зарплата слабенька. Ну, це вже брехня, це мінус 20. Ну, він це не розуміє. Наша робота – ці нулі, цю систему координат виставити усіх, від'юстірувати, да, відсинхронізувати так, щоб усіх вона була однакова. Тоді це буде моноліт. Тоді це будуть однодумці. Зрозуміло, да? І ці люди, які от, ну, роблять ці напади інформаційні, вони одразу хочуть маніпульнути вами і сказати, якщо ви справжній патріот, ось що він каже своїм текстом. Якщо ти справжній патріот, якщо ти адекватний українець, то ти тоді ну, повинен фактично розділити мою точку зору. Якщо ти її не розділяєш, то ти неадекватний. Або ти, та ні, ти не справжній патріот. Ти тоді неньку Україну не любиш. Зрозуміло, це є маніпуляція. Така брудна, нехороша. Більшовики цим займалися, да? Народ у них, вони все народом прикривалися. От, і тепер, говорячи про народ, зверніть увагу, третя ознака такого маніпулятивної цієї технології, що він прикривається гуртом. Він каже, я пророчу, я те, тут він бере на себе персональну відповідальність, але в більш важливих питаннях він прикривається гуртом. Він каже, ну ми ж не дозволимо нас так обманювати, ну ми ж не будемо потерпати. І там один в коментах писав, деяким не подобається роздути міф там про рай в Америці, да? Ні, не так сказав. Не всім подобається. Ну так кажи, що мені не подобається. Нащо ти всіх, всі, усе. Зверніть увагу, тільки починається всі, усе. Усі патріоти, да? Коли ви чуєте сентенцію, усі націоналісти вважають бла-бла-бла. Звертайте увагу, це маніпуляція. Не може людина, яким би героїчним він не був, навпаки, справжній герой ніколи не буде розписуватися за усіх. Справжній герой, порядна людина, людина глибоких героїчних вчинків і глибокої філософії, вона ніколи не буде розписуватися за усіх. А от люди, яким не вистачає сили їх дій, демонстративності їх дій, вони намагаються це прикрити словами і вони починають
розписуватися за усіх націоналістів, наприклад, да? Як ми це бачили в деяких виступах керівництва партії «Свобода», наприклад, да? Яке я критикував. Я казав, ви не маєте права там монополізувати якісь оголошення від усіх націоналістів України. Я вважаю себе українським націоналістом. Я деякі, не кажу, що всі, але деякі позиції або деякі методи боротьби з зовнішньою та внутрішньою окупацією я не розподіляю. І тому треба розписуватися за себе або брати на себе відповідальність хоча б за своїх однодумців. Якщо сказати, позиція партії «Свободи» там по такому питанню така і така, це одне. А коли казати, ми, українські націоналісти, вирішили, і українські націоналісти вважають, коли такі сентенції лунають, то це трошки неправильно, це маніпулятивно, це є то ехо цієї більшовицької методології маніпуляції. От. Ну, от потрапив мені на очі такий оцей горець, да? В нього гора якась, там Джомо Лунгма, чи що там в нього, там Казбек, Пальмір, чи що в нього там, якесь на аватарці, обличчя люди ховають, ці русізми постійні, свій профіль, коли вони створювали, вони забули про те, що вони українці писали російською, навіть якщо це англійськими буквами, і це все дуже добре видно. Хочу нагадати, наприклад, коли пишуть на деякі сторінки, наприклад, розвідки закордонних частин, там ще кудись пишуть люди якісь повідомлення, першу відповідь вони отримують автовідповідача. Такий сеттінг сторінки так зробили, щоб людина одразу отримувала автоматичну відповідь. Людина отримує автоматичну відповідь на мові комп'ютерної системи, якою вона користується. Тобто сидить щирий українець, справжній патріот, да? Він там проти того, він там за те, козацькому роду, нема переводу, да? І він пише там, щось там написав, і слава Україні. І отримує відповідь. Уважаемый Василий, мы вам сможем ответить при первой возможности. Людина в шоці, людина пише, а чого це мовою окупанта? А що це таке у вас? Що це за УПА таке, що ви російською мовою? Ну і можна якби зрозуміти, да, обурення людини. Но людина отримує потім вже не автоматичний, а вже люди, які переглядають поштові повідомлення, вже йому повідомляють. Шановний, вам треба подивитися на свій комп'ютер, де ви його придбали, хто вам встановлював операційну систему. Тому що, незважаючи на те, що ви вибрали опцію української мови, у вас стоять російський Windows з Касперським, як правило, да, з шпигунським цим програмою, яка все абсолютно передає туди. Все, що через вашу машину проходить, всі повідомлення, вся переписка, там все вони, у них там ціла, дуже величезна організація підслужки, да, прочитань, і вона там все. І якщо у вас поставлений Касперський, якщо у вас Яндекс поставлений, да, Яндекс.ру, новини ці вискакують, мапи якісь ці Яндексовські, все це, ви повністю в тенетах інтелектуальної російської окупації знаходитись. І все, що ви робите на своїм комп'ютері, все вони це бачать. І тому ви отримали таку відповідь. Бо наша система автоматично реагує на мову вашої операційної системи. Якщо у вас англійська, ви отримаєте англійську відповідь. Якщо у вас німецька, ви отримаєте німецьку. Якщо у вас справжня ліцензійна українська стоять програма, і все у вас відкривається, всі меню і папочки, і все українською мовою, то ви отримаєте відповідь українською мовою. Розумієте? От я про що. От де починається цей дебілізм, коли людина, не поміркувавши, не розуміє навіть, що ця окупація сягнула таких якби масштабів, що багато людей просто це не усвідомлює. І просто ходити, обурюватися недостатньо. Треба взяти, зробити дію, да? Взяти свій комп'ютер, перевірити, яка у вас стоїть операційна система, якою мовою вона у вас стоїть, а не просто, що ви обрали там опцію
українською мовою. Зрозуміло. І все. І тоді, якщо ви займетеся цим корисним, то може не бути часу писати пасквілі про генералісімуса Ташбаю. Я хочу, звісно, подякувати цій людині за те, що він намагається мене пропіарити самим ефективним методом в Україні, тобто негативного піару, щоб я став ще більш відомий. Дякую. І дуже я довольний, що мені це на халяву. Тобто я за це не повинен нікому платити. Людина добросовісна кожен день там чи два репостить цю інформацію про міжнародного політичного маніяка Ташбаєва, який дуже хоче стати генералісимусом. Олексій Старовєров, ти спалився з цим своїм аккаунтом нещасним. Все зрозуміло. Ну, дуже-дуже на тебе схоже. Ти дуже ненавидиш цю систему державну, але при цьому вся твоя енергія йде на боротьбу з системою. А до того, як ти зі мною зустрівся, ти по правилам системи грав і писав просто на них бумажки, які вони пускали по своєму цьому каруселі, і вони повертались до тебе з нульовим результатом. А після того, як ти зі мною зустрівся і мав шанс, до речі, бути дуже сильною рухаючою якби моментом в цій організації, ти обрав працювати проти організації. Чому? Із-за власних персональних образ. Бо тебе попередили раз за симпатії росіянам, попередили два, на третій раз тобі сказали, вибач, це не відповідає ідеалам організації і стандартам поведінки легіонера. І ти після цього образився, і ти всі сили направив на те, щоб зруйнувати результати діяльності Першого національного українського конгресу, учасником котрого ти був сам, дискредитувати Ташбаєва, зробити з нього якогось там аферіста, якусь там ти карточку Приватбанка, якусь колись давав, смілива людина, до речі, не ти давав, смілива людина, студент, український в Європі дав цю карточку, номер Приватбанку, на який збиралися кошти на проведення конгресу. На цю карточку давно нічого не поступає, ніхто там взагалі жодної копійки не бере, ніхто туди нічого не відправляє на ту карточку. Ну ти вважаєш, що ця карточка є головним потоком афери Ташбаєва. Слухай, може знайти людину і змусити її опублікувати. Це бідний студент, до речі. Ну, людина і справді там кожну копійку рахує. Можна змусити опублікувати звіти фінансові. Якщо там не буде того, про що ти розказуєш, то що тоді? Розумієш, що тоді ти придумаєш? Також, що там ще я хотів сказати, вже забув на цю тему. Ну, афера, да, незрозуміла афера, люди, які доведені до вищої стану безглуздя, от, ну, як аферист буде працювати фізичною працею, і ви можете побачити мої стріми, моя праця є фізичною, вона вимагає витримки, терплячості, якоїсь навіть фізичної сили по 14 годин на добу. Це дуже-дуже важко, по 8 годин важко. Ходити на роботу щодня важко. Да? Хочеться нічого не робити, грати в комп'ютерні ігри і все мати. Да? Тобто райське життя так зване. От. По 14 годин працювати дуже важко, а ще важче встигати попіклуватися про сім'ю та про свою якийсь громадський обов'язок, причому в двох країнах. Це дуже важко. Яким чином аферист може жити таким засобом життя? Я не розумію. Аферист, як правило, на те люди йдуть на афери, щоб полегшити своє життя. Щоб, це називається легкі гроші, як правило, правильно? Це називається якісь там, ну, оці всі нечесні схеми, вони для того, щоб людина могла збагатитися, щоб людина могла не працювати так важко, насамперед. Правильно? І швидко це зробити. Не важкою працею, відкладаючи гроші, а тим, що обманути довірливих людей і за рахунок зловживання цією довірою, да, зробити собі легке життя. Яким чином Ташбаєв, який займається, вибачаюсь, не 17-го року, 17-го року це етери лунають, а мої пости лунають з 14-го. В 14-му році можна знайти мій пост, який люди взяли і просто зробили фотослайд шоу і наклали голос і взяли це моє звернення до Олександра Залдостанова по
якого прозивають хірург, да, це лідер мотогрупи російської, саме великої, да, ці «Ночні волки», да, і де я йому запропонував зняти, якщо він такий патріот Росії, то зняти всі, все, що нагадує Америку, тобто одежа, яка у байкерів, да, Харлей не повинен бути, Харлі Девідсон, американський мотоцикл, а пересісти на Восход з коляскою, вдягнути ватник, кирзові чоботи, да, і не мімікувати американських байкерів з їх традиціями, а мімікувати російських байкерів з їх традиціями. А традиції справжніх російських байкерів, які, ну, використовували ватник, да, там, кирзові чоботи, вони в колясі возили картоплю на базар. Я йому запропонував от саме цим і займатися. І це люди взяли на YouTube, запостили, і там вже було, не пам'ятаю, ну, чи 250 тисяч проглядів, чи 2 мільйони проглядів. Хтось ще й гроші на цьому зробив. Ось чим займався аферист Ташбаєв. Безкоштовно. Я на копійки грошей за це не отримав, і ніколи в мене цієї навіть думки не було. Розумієте? І люди, які в злиднях, люди, які дуже бідні фінансово, вони не розуміють якісь вчинки інших людей, які не мають матеріальної, обов'язкової матеріальної, якби, обґрунтування. І у людей також стереотип розуміння того, що відбувається на Заході. Цей стереотип, до речі, розповсюджувався теж російською ідеологією ще з більшовицьких часів, що на Заході всі продажні, тут все в грошах, тут, вибачте, ну, не можна шагу, кроку ступити якогось, щоб за це хтось з тебе не здрав гроші, якісь, чи ще щось. Це, оце і є справжні міфи про Захід. Тут є багато того, що вирішується без допомоги грошей або коштує досить-досить мізерні, якби, суми. І дуже багато вчинків тут роблять люди, в яких є гроші. Тому, коли в людей є гроші, в них розум не зайнятий постійно, ну, думати про те, де їх здобути. Да? І тоді розум цих людей переключається на благодійницьку діяльність, на корисну для суспільства діяльність, ще на якусь філантропічну, я маю на увазі, насамперед, діяльність. Тобто, приблизно так. Ну, що ще? Дуже шкода, що так багато ідіотів, бо ці ідіоти, якщо ви прочитаєте цей текст, він каже про те, що влада злочинна, що треба щось робити. Я погоджуюсь повністю з цими ідеями, і тут починається слово це «але». І, як мені хтось підказав, в Німеччині в школах в чаті, і тут в Америці в чаті, що все, що йде до слова «але», це прелюдія, і це, як правило, це майже факт, або щось дуже близьке до правди, але це ставиться поперед, перед словом «але», для того, щоб запудрити мізки. І те, що йде після слова «але», як правило, ніякого коннекшену до цього немає і вже відображає справжні думки людини. І справжні думки людини – це те, що Ташбаєв – аферист. Не те, що Ташбаєв пропонує. Слухайте, так якийсь вор, там, рецидивіст, аферист і все може запропонувати щось дуже розумне. Що його можна на ешафот там стратити, але те, що він запропонував, можна використати для користі суспільства, правильно? Ну ні, за логікою цих людей ми це використовувати не будемо, бо, ну, і тут починається псевдологія, персональна атака, да? Бо ця людина, в неї нос кривий, да? Вухо не таке, він не справжній патріот, він взагалі дуже підозрілий, якийсь міжнародний політичний маньяк. Він, тобто, якщо людина мешкає за кордоном, і вона не байдужа до несправедливості, яка не корелюється з тим, що він бачить навколо себе в нормальному розвинутому суспільстві, з тією несправедливістю в Україні, то якщо він починає просто щось писати на Фейсбуці, це одне, але коли він починає щось там ще й розбудовувати за допомогою людей, які повірили в його ідеї або в його вчинки, то тоді це міжнародний політичний маньяк. Мені цікаво, де була ця людина, коли цього політичного маньяка везли Бориспільський ліс вбивати. От мені цікаво, от він там пише в кінці, що я життя своє віддам. Та не треба нікому твоє життя, треба твій розум. Ти повинен стати розумніше за своїх ворогів. Но для початку ти повинен визначитися, хто твої вороги. Чи вороги люди, які
пропонують зміни, з якими ти фактично визнаєш, що ти погоджуєшся, чи вороги ти, хто цим змінам робить спротив. Для початку визначись, хто твій ворог, і далі ти повинен для початку стати розумніше за своїх ворогів. Розумніше. Якщо ти дурніше за своїх ворогів, ніякої перемоги ти не отримаєш. Сам ти їх не здолаєш, а коли ти прийдеш до людей, які з ними також борються, своєю дурістю ти цим людей тільки будеш плутатися під ногами, заважати, що той же Олексій Старовіров своєю діяльністю продемонстрував. Задовбав. Перед тим, як поїхати на конгрес, дайте печатку, дайте довідку, дайте запрошення якесь, дайте якийсь бланк, от який бланк, от анкета, бланк, анкета. Ну, радянщина, ну людина, ну що поробиш, в Харкові так затуркали його більшовики. От, ну коли він вже впевнився в тому, що ну це якби не треба, то чомусь він не зрозумів, що навіть якщо ти в Харкові, ти повинен бути українцем. В Харкові дуже багато. І я не маніпулюю, я кажу, я завжди казав, Харків – це місто контрастів. Там, якщо сепар, то махровий, якщо націоналіст, то справжній. Розумієте? Треба було визначитися, якщо ти націоналіст, то будь націоналістом. Не треба писати, що російський там і український народ, народи брати, а це все олігархи замутили, і давайте єднатися, і все. Там не російські олігархи стріляють на Донбасі. Там так звані твої брати. Стріляють, ріжуть і знущаються над своїми українськими співвітчизниками. А також різні ці мотороли та інші, які приїхали туди на сафарі і, маючи мізерне життя в Росії, вийшли там в якісь там легендарні так звані герої, ну і закінчили своє життя відповідно. Тому треба визначитися і дуже боляче дивитися, як націоналісти, патріоти, люди, які вважають себе патріотами, за своєї відсталості, розумової обмеженості, самі себе тримають в кайданах. Порошенку або іншому узурпатору влади не треба навіть пальцем ворухнути. Ці люди самі побігають, попіклуються до того, як хтось там силових органів корумпованих, да, ще хтось щось почне, вони вже підготують почву, вони вже поділять їх на 2-3 табори, на 3 організації, вони вже піднімуть якесь питання, яке є абсолютною маячне. Як правило, це дуже, звертайте увагу, це дуже часто завуальовується як якесь необхідне організаційне питання. На цьому етапі, наприклад, розвитку організації, чи є принципова різниця, як буде там називатися якийсь рух, чи він буде ташбаївський, чи він буде ніякої назви не буде мати, чи він буде, як я пропонував, рух здорового глузду, чи ще щось. Да немає ніякого значення, як він буде називатися. Це буде мати значення, коли, ну не знаю, Ташбаєв стане, наприклад, у випадку якомусь там, я не знаю, там танк зупинить десь, там приїде в Україну там на 3 дні, тут танки, тут Ташбаєв грудями цей танк зупинив, там всіх їх з танка повикидав, все це якийсь блогер показав, і він став національним героєм. Тоді дуже важливо, да, буде, чи це ташбаївський буде рух називатися, чи ні, бо тоді це може якби впливати на кількість людей в організації. Це не має абсолютно ніякого значення. Розумієте? І це ситуація, яку я вам роз'яснюю, це абсолютно штучна якась неприродна ситуація. Но стільки умів, талановитих, вибачаюсь, ще продовжую досконалювати свою українську мову, талановитих розумів, талановитих людей витрачають свій талант на що? На те, як називається організація, да? Чи хто там, то там який генералісімус. Ну, я генералісімус, я вже це доказав багато разів. Все, я віддаю накази. Далі що? Від цього що? Результат якось змінюється чи що? Розумієте? От. Так що звертайте увагу на ідіотів. І два шляхи. Або позбавляти себе від щастя спілкуватися з ними, або намагатися цим людям все ж таки надати другий шанс. І якщо вони їм не користуються, тоді все одно треба з ними прощатися. Також хочу звернутися до модераторів, до керівників групи. Будь ласка, трошки
може захопилися взаємним блокуванням. Видалянням з груп, блокуванням людей, які там починають, може, хтось за Голосного, хтось сказав, хтось за Зеленського, хтось що. І хтось, може, побачив в цьому, що це якась загроза руху, загроза організації. Я не думаю, що це так. Повинні бути різні думки. Якщо ж хтось систематично починає використовувати, скажімо так, наші площадки, бо ми розбудували майданчики спілкування, ми розбудували майданчики, якби, координації взаємодії, це так і є, це багато праці на це пішло. Якщо хтось починає використовувати ці побудовані чужими руками майданчики для того, щоб просто якусь зубну пасту свою продавати, ви розумієте, про що я, да? Тобто там починає розганяти про Зеленського, про якісь там політичних кандидатів, які рух і керівництво руху не вирішило, що да, ми будемо підтримувати цього кандидата, то, я думаю, в жодному разі не можна одразу людей якби банити. Треба попередження робити, офіційне причому. Треба робити офіційне попередження. Треба людині пояснити, дуже коротко, але пояснити, що є різниця між власною думкою і систематичним викидом інформації, який, ну, якби, аудиторія тоді починається, ну, використовуватися в зовсім інших, якби, цілях. І людину треба попередити, людина повинна зрозуміти, що вона зробила неправильно, і людині ви повинні надати шанс, обов'язково шанс виправити ситуацію власноручно. Якщо ви людині не надаєте цей шанс і виправляєте ситуацію власноручно, ви займаєтесь, я вже не кажу там якоюсь цензурою сталінською чи там ще щось, але ви займаєтесь майкроменеджментом. Ви займаєтесь занадто дрібними для вас задачами. Ваша задача не є цензурування груп і видалення людей. Ваша задача є демонстрація високої етики, навчання людей насамперед своїм прикладом, своєю поведінкою. Ось ваша головна задача. Сидіти, видаляти. Ми можемо найняти людей навіть за гроші невеличкі, і вони будуть сидіти і дивитися, хто там що розганяє, видаляти. Це не є функцією керівників відділів, керівників служб в Українській національній армії. Ваша задача власним прикладом, власною поведінкою, власною етикою демонструвати високі стандарти, які ми заявляємо, наші високі ідеали. І ми обов'язково даємо людині шанс виправитися. Обов'язково. Ми не рубаємо голову. З цим же, наприклад, Старовєровим, з ким завгодно, хто там, ну, пішов так звану, да, там, опозицію, почав щось проти руху, проти, ну, за образи на мене особисто. Всі ці люди, фактично всі ці люди, Івану Бубенчику, візьміть саме, якби, останній випадок, йому було запропоновано самому виправити ситуацію. Рішення було за ним. Не від Ташбаєва, а від Бубенчика залежало, як далі будуть розвиватися події. Ну, людина вирішила цього не робити. Те ж саме Старовєрову, його попереджалося і не раз. Людина не зробила ніяких висновків. Коли людина не зробила ніяких висновків, коли людина ігнорує ваші попередження, ігнорує ваше нагадування про те, що треба виконувати статут, про те, що треба дотримуватися кодексу честі легіонера, про те, що є етичні деякі норми, які ця людина повинна їм слідувати, якщо вона вважає себе учасником руху, тоді, саме тоді ви маєте повне моральне і адміністративне право тоді вже щось робити, да? Якусь екзекуцію, тобто когось видаляти з групи, когось блокувати і ще щось, розумієте? Тоді це буде виправдано, тоді це буде, я не кажу, що ви повинні прикрити свій місце понижче спини, да? Що потім Ташбаєв буде вам дзвонити і питати, чого це ви так зробили, а ви скажете, ось я попереджав раз, ні, ні, це не для цього. Це для того, щоб людина мала шанс виправитися. Перше. По-друге, чому така система правосуддя на Заході існує, вона іноді буксує, да? Ну, як дуже довго щось розглядається, довго люди сидять, навіть чекають смертної кари, і все таке, це для того, щоб не покарати невинного. Караючи невинних, або тих, хто міг би виправитися, ви наносите шкоду організації, шкоду руху. Не треба цього робити. Тому я пропоную
Всім, хто десь там в групах когось десь заблокував, забанив, зараз переглянути своє рішення, реверсувати деякі з них, тобто повернути людей назад, спробувати налагодити спокійний, абсолютно спокійний, без зайвих емоцій, без зайвого вереску діалог і пояснити свої дії людям і запропонувати цим людям, по-перше, зрозуміти, чому ви так вчинили, по-друге, оголосити, що ну, їм надається шанс все це зробити, виправити ситуацію самим, може, іноді треба навіть вибачитися, ні з кого корона з цього не впаде. Це є сучасні комунікації, це є нормальне спілкування однодумців, бо ми є однодумцями, у нас є одна мета, ми якби поділяємо дуже багато фундаційних принципів. Тобто ця система координат у нас у багатьох дуже-дуже вже вона від'юстирована, вона дуже йде поруч. Не треба людей якби відлякувати і все таке інше. Так, добре, чомусь, я не знаю, чомусь в мене пропав був зв'язок. От такі в мене роздуми з цього приводу. Ну, добре, друзі, у вас вечір. Відпочивайте. Покращуємо комунікації. Кредит довіри ніхто не відміняв. Не треба грати себе Шерлока Холмса і людину, яка все знає, все може передбачити і знає, чим все закінчиться. Якщо ви прочитаєте цей текст, то людина вже пише, да, через рік, ну максимум три, я пророкую, що нічого від цього руху не залишиться, і Ташбаєв розчиниться в повітрі. Ну, не треба на себе брати таку роль. Є його величність час. І не треба працювати на упередження, як деякі думають, що це дуже розумно. Бо таких обманутих людей, як ви, людей, яких обманювали і обкрадували стільки багато разів, ще пошукати треба. І, ну, як це не сумно, але ви поки що продемонстрували свою нездатність упередити якісь дії проти вас, а навпаки. Тому не треба зараз дмухати на холодну воду після гарячого молока і себе там робити якийсь Шерлок Холмсів, що ви там все розслідували, що ви от знаєте, чим це закінчиться, куди це веде, ви нічого не знаєте. Бо буде потім момент іспиту, не дай Боже, страшенного іспиту, але все може бути. І ви побачите, що люди, яким ви якби не довіряли і в чомусь підозрювали, виявляться справжніми людьми, а люди, на яких ви повністю і цілком покладалися, виявляться негідниками. Це дуже часто буває, тому за його величність час наробіть його роботу. Час все розставить на свої місця. Дякую за увагу і до наступних етерів, серйозних та розважальних.